група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Перша шпальта. Вітаємо підприємців, менеджерів, співробітників корпорацій та усіх, кому цікава економіка. Я ведучий Олег Гаврич та мій колега Андрій Юхименко. Ми розповімо про те важливе, що сталося у світі бізнесу минулого тижня. Отже, сьогодні у програмі. Шлях до багатства. Як Укрзалізниця керуватиме експортом зернових. Позитивне сальдо. Про дисбаланс у зовнішній торгівлі, боротьбу з контрабандою та проблеми бізнесу в ексклюзивному інтерв'ю віце-президента Спілки українських підприємців Володимира Цоя. Реальні товари за віртуальні гроші. Як працює нова система розрахунків криптовалютою на ринках? Починаємо першу шпальту з добірки найважливіших економічних новин тижня. Рада Національного банку ухвалила основні засади грошово-кредитної політики на 2019 рік. Зокрема, визначено, якою має бути інфляція у наступному році. Головне послання, яке затверджено в основах грошово-кредитної політики на 2019 рік, це намагання Національного банку домогтися своєї мети, досягнути інфляцію на рівні 5% в кінці 2019 року. Задля досягнення низької інфляції він буде продовжувати здійснювати жорстку монетарну політику. Це означає, що найближчим часом українці мають забути про кредити за доступними ставками, як бізнес, так і населення. Кредити будуть дорогими, і цей період буде тривати доти, доки Нацбанк не побачить, що ціни знижуються. У агрохолдинга «Мрія» з'явився новий власник. Це державна інвестиційна компанія «Салік» із Саудівської Аравії. Іноземний інвестор отримує всі об'єкти інфраструктури, технічний парк, а також компанії, що володіють правом оренди земельного банку на 150 тисяч гектарів. Саудівська Аравія є вже давно лідером серед усіх країн світу по скупці землі по всьому світу. Говорять про мільйони гектарів земель, які вони покупували або збираються купувати в різних країнах світу. Корпорація, яка нещодавно прийшла з України, є тільки одна із багатьох, які ще появляться. Ймовірно, появляться ще з Кувейту, Арабських Еміратів та інших країн. З одного боку, прихід Саудівської Аравії та інших державних фондів дає сюди додаткові інвестиції. Звісно, вони будуть зацікавлені в тому, щоб тут розвивати землеробство. З іншого боку, вони в першу чергу зацікавлені в тому, щоб експортувати власну країну. Корупція та недовіра до судової системи є основними перешкодами для інвесторів в Україні. Про це свідчать результати опитування, проведено інвесткомпанією Dragon Capital спільно з Європейською бізнес-асоціацією. В Україні дуже часто корупція має формат рейдерства. Тобто вона означає незахищеність прав власності, і незахищеність прав власності воно, власне, реалізується через корумповані суди. На третє місце цього року вийшла нестабільність фінансової системи та національної валюти. І це є наслідком недалекоглядної політики і президента, і прем'єр-міністра щодо виконання тих домовленостей, які було досягнуто з Міжнародним валютним фондом. Міністерство аграрної політики збільшило прогноз експорту зернових з України. Цього року на зовнішні ринки потрапить на 2,5 мільйони тонн більше, ніж минулоріч. Тим часом ціни на зерно на зовнішніх ринках зростають. Головне, щоб це зерно можна було вивезти. І тут знову далися ознаки проблеми Укрзалізниці. Як вони вплинуть на експорт і що з цим робити, дивіться далі у нашому сюжеті. Міністерство аграрної політики збільшило прогноз врожаю зернових із 60 до 63 мільйонів тонн. З цього приводу перший заступник міністра аграрної політики і продовольства Максим Мартинюк написав 11 вересня цього року на своїй сторінці у Facebook наступне. Прогноз експорту також збільшено до 42 мільйонів тонн. Гарна новина сама по собі. А світова кон'юнктура, неврожаї в країнах-постачальниках і зростання цін підвищує її статус до чудова. Поєднання цих факторів дає шанс на дуже хороший заробіток. Нашим аграріям повезло в зв'язку з повищенням цін на всі зернові групи. Україна отримає процентів на 20 більше грошей, виручки, валютних поступлень.
від експорту зернових. Щоб вивезти це зерно з України, аграрії значно збільшили свій парк зерновозів. Та й в «Укрзалізниці» їх немало. Власності «Укрзалізниці» близько 11 тисяч зерновозів і близько 10 тисяч зерновозів – це інших власників, які на протязі останніх 12 місяців завели на Україну цей рухомий склад. Такої кількості цілком достатньо для того, щоб вивезти обсяги, заплановані на експорт. Здається, все добре, але є ще одна невирішена проблема. Якщо коротко, то її можна описати дуже простою формулою. Вагон не є, тягнути немає чим. Звичайно, сама «Укрзалізниця» усвідомлює той факт, що сьогодні ми дійсно технологічно неспроможні надати тягові засоби. Вирішити технологічні проблеми «Укрзалізниця» запропонувала за рахунок так званого маршрутування. Тобто рухомий склад для перевезення зернових подаватиметься лише до кількох станцій у регіоні. Зерно для доставки завантажуватимуть за певним маршрутом в конкретний порт. А зернотрейдери муситимуть підлаштовуватися під таку роботу. І сьогодні Сполучені Штати є лідерами, і Канада, і європейські країни, ті, хто займається зерновими культурами, в них більше 90% – це є маршрутизація. А окремі повагонні відправки, вони є і дорожчі, і виправдано дорожчі, тому що на це потрібно витрачати більше коштів, більше технічних засобів і нести якісь збитки. Ніхто не хоче нести збитки, а відповідно вимагає якоїсь компенсації цих збитків. За такою схемою цього року планують перевезти 80% зернових, наголошують в «Укрзалізниці». Хоча учасникам ринку це не дуже подобається. Но проблема у сборных маршрутов то, что из одной части страны грузится зерно, которое потом пойдет в разные порты. Если бы они все шли в один порт, это бы, конечно, улучшило ситуацию. Но очень тяжело подобрать маршруты таким образом составить, чтобы они все шли из одного места в одно место. Это практически нереально. Маршрутизація по-українськи також має потенціал для корупції. Ідея сама по собі, вона дійсно здорова, але вона правильна, вірна. Але дуже важливо, по-перше, забезпечити рівний доступ всіх компаній до маршрутних перевезень. Тобто все, що вимагають приватні оператори від «Укрзалізниці», покажіть, будь ласка, унормований порядок формування маршрутів. Тобто нехай там буде десь на сайті чітка пошагова інструкція 1, 2, 3, 4, 5, що потрібно для того, щоб отримати ось цей маршрут. На жаль, цього немає. Вочевидь, аграріям доведеться пристосовуватися. Щоб закупити локомотиви у достатній кількості, «Укрзалізниця» не має грошей. А тому компанія шукатиме, як їх використати більш оптимально. Навіть якщо комусь із гравців це завдаватиме клопоту. Від'ємне сальдо зовнішньоторговельного балансу України у першому півріччі 2018 року склало 653 мільйони доларів. Цей показник на 13,4% гірший за перше півріччя 2017-го. Від економічного зростання найбільше виграли виробники з інших країн, що поставляють в Україну ще більше товарів. Крім того, уряд стверджує, що значна частина ввезених товарів взагалі імпортується через сірі схеми або контрабандою. Тому у червні Кабмін оголосив війну нелегальним імпортерам. Чим пов'язаний дисбаланс у зовнішній торгівлі і до чого призведе боротьба з контрабандою? Про це перша шпальта поговорила з одним з найбільших імпортерів в Україні, співвласником компанії MTI Володимиром Цоєм. За перше півріччя у нас в економіці має місце значний дисбаланс, а саме перевага імпорту над експортом. До вас запитання як до великого імпортера. Як так вийшло? Здесь, ситуація, вона, я думаю, просто зв'язана з тим, що недостаток развития там производства в стране, как бы он начнет просто компенсировать за счет импорта. И второе, качество нашего современного нашего продукта, оно, в общем, оно не устраивает. Когда есть условия, оно производство, оно так, появляется, оно растет, и для этого просто должны быть условия. Ну, в силу, может быть, по косвенным, скажем, причинам, опять же, в силу того, что логистика там проще с товаром, который произведен в Украине, возможно, скажем так, товар, который мы, украинский товар, скажем так, он более, скажем так, выгодный, потому что нам не приходится ждать там долгого цикла производства, там долгого цикла доставки. И... Наскільки, в принципі, реально домогтись зниження його обсягів і зростання виробництва? Технологій не хватает.
да, не хватает финансов для того, чтобы эти современные технологии купить. По крайней мере, вот мы, например, покупали, начинали обувь покупать у тех компаний, которые работали по давальческой схеме с иностранными компаниями, которые им же, скажем так, для того, чтобы было соответствующее уровне там, качества продукции, давали там технологии, там, материалы, и просто потом, скажем так, ну, научили фактически, скажем так, работать. Да. Есть причины, там, связанные, скажем так, со структурой там, юридической там, тех компаний, которые, потому что для нас мы, скажем так, компания, которая придерживается очень жестко там, всех легальных там, ну, процессов в этом бизнесе. Нещодавно Кабмін оголосив масштабну боротьбу з контрабандою, яка находить в країну. Як ви до цього ставитесь? На мой взгляд, основная проблема захода импорта в страну – это не контрабанда, а это так называемый серый импорт. Это когда товар заходит под тем же, скажем так, кодом, который он обозначает, но цена занижается в десятки раз. Да. Ну, это касается там, любого перечня там, продукции импортной, которая заходит. Борьба с контрабандой в любой стране – это хорошо. Ну, контрабанда – это плохо. Тут, в общем-то, но успех этого начинания, конечно, зависит от того, насколько системно к этому будет подходить власть. Як, по-вашому, було б варто реформувати митницю і фіскальну службу, щоб простіше було працювати учасникам ринку? Ну, как и любая, скажем, госструктура, ну, она, таможня должна создавать как можно меньше вообще проблем бизнесу. То есть если бизнес ну, оформляет все правильно, декларирует то, что есть, по той цене, которая реальная, то ну, все должно быть иметь какой-то некий, скажем так, характер там, регистрационный. Все. Проблема просто другая. У нас многие структуры, они превратились из таких... скажем, структур, которые должны ну, помогать бизнесу, они в такую, некую такую контролирующую функцию, контролирующую силовую функцию. И все пытаются, скажем, что-то захватить какой-то один какой-то свой участок контроля. Да, и там контролировать, и, соответственно, на этом зарабатывать. Ну. Як змінився з 2013 року бізнес-клімат та інвестиційний клімат в країні? Конечно, с какой-то стороны стало работать легче, потому что новые люди, которые пришли в политику, они изначально провозгласили ну, такую более открытую позицию к развитию бизнеса в стране. И это касается налоговых проверок и реформ в экономике, и регуляторной политики и так далее, и так далее. Я, скажем, как бизнесмен, я, наверное, ну, должен сказать, что где-то влияние государственного бизнеса, оно стало меньше. Все носит такой, знаете, половинчатый характер. То есть много реформ, которые были провозглашены, они, скажем, ну, частично только сделаны, но масса, скажем так, реформ, оно остановилось ввиду многих разных причин. А чего вы чекали? Например, та же ставка НДС, которая на сегодняшний день есть у нас, 20%, она явно не стимулирует производство и потребление для того, чтобы, скажем так, оно как-то развивалось. Но у нас, скажем так, настолько низкий этот уровень, что его бы, скажем так, не сдерживать, а его бы как-то простимулировать. И, соответственно, ну, КНДС сейчас выполняет, я не говорю уже, кстати, о коррупционной составляющей этого налога. Да, оно выполняет, на мой взгляд, совершенно обратную, ну, противоположную функцию, которая, скажем так, ну, необходима для страны. Но при этом страна, если хочет развиваться, она все-таки должна создавать условия для того, чтобы люди выходили, экономика выходила из тени. Да. И здесь, конечно, речь идет не о административных методах или там, о силовых, тем более, там, не дай бог, да. А ну, страна должна стимулировать таких людей выходить, скажем так, в их семьи. Там. Партнер программы «Перша шпальта» – компания «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Це програма «Перша шпальта». Дивіться далі.
Реальні товари за віртуальні гроші. Як працює нова система розрахунків криптовалютою на ринках? Бар у сухому залишку. Найабсурдніші ділові новини тижня. Ще кілька років тому біткоін та інші криптовалюти цікавили хіба що комп'ютерних гіків. Але новітні технології все більше входять у різні сфери нашого життя. В Україні вже зараз існує кілька сотень точок роздрібної торгівлі, де можна розрахуватися біткоінами або альткоінами. В основному це невеличкі кафе та ресторани. Тепер за криптовалюту можна купити навіть помідори і огірки на звичайному ринку. Проте як розрахуватися новими валютами у побуті? Та для чого це бізнесу? Дивіться у сюжеті нашого кореспондента Євгена Чорновалова. Бесарабський ринок у центрі столиці. Саме він першим в Україні почав у тестовому режимі приймати криптовалюти для оплати. Щоправда, таку послугу надають лише дві точки – прилавок з торгівлі овочами та веган-кафе. Але власники не збираються на цьому зупинятися. Якщо в нас в тестовому режимі це все пройде, все запуститься, вже наступна точка – це у нас кафе вегана-хуліган. Далі, от, наприклад, точка напроти з фруктами також вона буде готова запуститися так само з даною функцією. Якщо все буде добре, то думаю, що процентів 30 ми зможемо надати цю функцію. Це сучасно, це удобно, тобто не треба носити великого гаманця. Тобто можна мати телефон, можна мати картку. І на нашому ринку такий покупець ходить, який знається на цьому. І багато дуже іноземців. Це дуже зручно. Другий раз іноземець візьме там 5 позицій і показує карту, де розрахуватись, а у нас нема. Біжать в банкомат, міняють, потім забирають покупку. Але це буде зручно і хорошо. Можливість оплати віртуальною валютою на ринку запустила компанія Paytomat. Криптовалюту використовують як подарункові сертифікати чи бонуси, а потім конвертують у гривню. Продавець на свій рахунок отримує гривні. Усе відбувається досить просто. Перш за все, потрібно мати клієнта, в якого є криптовалюта. Наприклад, це я. Для цього потрібно скачати певну аплікацію, яка називається Paytomat Wallet. Тобто це криптогаманець, де розміщені всі мої, ну не всі, а певна кількість криптовалютних зберігань. При завантаженні аплікації ви бачите інтерфейс. І для того, щоб розрахуватися з пані Оксаною за, давайте, наприклад, придбаємо огірки, кілограм огірків, потрібно перейти, натиснути на чарівну кнопочку і перейти до сканування стаціонарного QR-коду, який прив'язаний до пані Оксани. Тобто при скануванні я переходжу в іншу меню, там, де є два параметри. Це вибір безпосередньо криптовалюти, якою я хочу розрахуватися, і сума. Пані Оксано, огірки, кілограм, там 65 гривень. Добре? Ми зробимо салат. Тобто, дивіться, я вбиваю декілька параметрів. 65 гривень. Тобто, продавчина нічого не робить. Вона як працювала, так і працює, як зручно їй. І вибираю метод оплати з використанням криптовалюти, які, ну, які можна. Для прикладу, я розраховуюся криптовалютою під назвою Dash. Все, воно мені прорахувало крос-курс на поточний момент. Ми бачимо, що кінцевим бенефіціаром чи продавчиною є пані Оксана Луценко, тобто прив'язаний даний QR-код до неї. І мені потрібно просто натиснути кнопочку Pay – оплата. При здійсненні оплати я можу або за допомогою біометричних систем ідентифікації підтвердити дану транзакцію, або іншим методом вбити спеціальний пін-код. Тобто я вибираю перший метод. В залежності від інтернету, має бути нормальний інтернет, мені приходить підтвердження, що оплата здійснилася успішно. Цей момент зараховують, іде, працює наша система і має прийти смс-повідомлення пані Оксані, що 65 гривень зараховано на її розрахунковий рахунок. Ми бачимо, да, на ваш рахунок зараховано 65 гривень від Paytomat. Новий експериментальний спосіб розрахунків вирішує одну з основних проблем криптовалют – неможливість оплати цими валютами побутових послуг чи товарів повсякденного вжитку.
Обычно это длинная цепочка превратить криптовалюты в фиатные валюты, а потом их уже как-то там тратить. Уже первый раз я видел возможность оплатить криптовалютами в кафе в Силиконовой долине. Это было года 4, наверное, назад. Вот. И с тех пор я не так часто встречал такие кейсы в мире, там, в Европе, в той же, в других частях Америки. А если у нас есть такая возможность, и люди будут этим пользоваться, то Украина в этом плане станет впереди паровоза мирового. Однак значні коливання курсів криптовалют усе ще заважають використовувати їх для повсякденних розрахунків. Что касается эффекта, я думаю, что кроме как популяризация, ни к чему это не приведет, потому что криптовалюта не есть идеальный инструмент для ежедневных покупок, в частности, там, овощей или продуктов питания. Децентрализованные криптовалюты, такие как биткоин, этериум и прочее, они предназначены не для ежедневных трат. То есть это не является альтернатива привычным деньгам, которые у нас есть в кармане. Криптовалюта — это больше децентрализованный способ сбережения. Это отличный инструмент оплаты на трансграничных промежутках, то есть Украина и где-то в мире. Чи стануть криптовалюти такими ж популярними, як оплата банківськими картками, або залишаться лише способом зберігання грошей та інвестицій, побачимо згодом. На завершення програми наша традиційна рубрика «У сухому залишку». У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт, а ось і я. Сідай, зараз. О, а що ти там дивишся? Так, квитки на РНР, на Берлін. Знову знижки підвезли. Не забудь тільки одягнути зручне взуття. Да, а нащо? Схема наземного обслуговування авіакомпанії РНР в аеропорту Бориспіль передбачає пішу прогулянку пасажирів від і до виходу з терміналу. Клінінг повітряного судна також не є обов'язковим складником обслуговування і здійснюється тільки на вимогу авіакомпанії. Крім того, обслуговування лоукостера передбачає заправку літака паливом під час висадки чи посадки з пасажирами на борту. Сайт «Економічна правда», 7 вересня. Піша прогулянка з літною смугою, брудний салон, заправка разом з пасажирами – непогано. Слухай, добре, хоч педалі не треба крутити. Що ж ти хотів? Дешеві квитки мають свою ціну. Еге ж таки, лоукост. Скоро пасажирів лоукостів будуть просто вистрілювати з гармати у заданому напрямку. Щоб добре зекономити. Якщо лоукостери не подобаються, можна з Укрзалізницею поїздом поїхати. Знаєш, краще хай мене з гармати вистрілять. Нічого. Почекай 30 років і побачиш реальні зміни. Щоб вирішити всі проблеми стратегічного розвитку компанії, Укрзалізниці потрібно не менше ніж 20 років і значні капіталовкладення. Про це на конференції Green Ukraine заявив директор з економіки та фінансів Укрзалізниці Андрій Рязанцев. Для того, щоб оновити основні фонди, нам необхідно за період від 23 до 30 років заробити 1 трильйон гривень, 20 тисяч кілометрів інфраструктури та 2 тисячі локомотивів. Це те, що потрібно придбати УЗЕ, сказав топ-менеджер Укрзалізниці. Сайт «Економічна правда», 8 вересня. Трильйон гривень? Слухай, за ці гроші краще от паралельно коліям гіперлуп побудувати. Вони ж не просять у держави. Самі заробити хочуть. Принаймні, хай спробують. Знаєш, я не проти. Трильйон сюди, трильйон туди. Реформи. До того ж, дивлячись на курс, за 30 років, може, трильйон гривень буде вже не такі великі гроші. До речі, про курс. Ніколи не повіриш, чим зараз Гонтарева займається. Переховується від народного гніву десь у Панамі. Ні, вона свій стартап розвиває в Україні. Колишня очільниця Національного банку України Валерія Гонтарєва розпочинає новий проект. Компанія MediKit стане онлайн-майданчиком, що поєднує пацієнтів і лікарів. Компанія пропонуватиме пацієнтам миттєву онлайн-консультацію лікарів, а також виклик фахівця додому через інтернет. Лікарям обіцяють додатковий дохід 24/7 з оплатою кожної телефонної консультації. Сайт «Нове время бізнес», 10 вересня.
Вау, не так швидко. Де Гонтарєва, а де медицина? Що ж ти хотів? Вона багатогранна особистість. Можливо, і криптовалютами колись зацікавиться. Ага, уявляю собі ці медичні консультації. Дивишся на ціну, о, підходить. Доки лікар тебе оглядає, ціна збільшується вдвічі. Ти питаєш, це що? А тобі кажуть, ну як? Економічна криза, валютні коливання. І взагалі треба було дивитися, там дрібним шрифтом написано в угоді. Читати треба уважніше. На сьогодні це все. З вами була Перша Шпальта, і ви дізналися найважливіші новини ділового світу. На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи.